В нашій студії вже є гості, котрі нам розкажуть таку цікаву інформацію дуже про важливу, хакерські атаки. Важливу. Дуже важливу інформацію, адже зовсім нещодавно, 2 листопада, була хакерська атака на Фейсбук, і приватні дані, вони вилилися в, ну, мережу. На мережу, так, на обозрення, як то кажуть. І як цього уникнути, будемо сьогодні розмовляти і прямо зараз знайомимо вас з нашими гостями. Володимир Базилевич – доцент кафедри кібербезпеки та математичного моделювання технологічного університету. Цей учбовий заклад закінчив у 2012 році. Обіймає посаду заступника декана факультету електронних та інформаційних технологій. Викладає на курсах професійної перепідготовки військовослужбовців, учасників АТО та членів їх сімей, які проходять у рамках реалізації проекту «Україна-Норвегія». У травні 2017 року проходив наукове стажування в інституті у Норвегії. Валентин Нехай 6 років тому закінчив технологічний університет. Тепер сам в ньому і викладає на кафедрі інформаційних технологій та програмної інженерії. Разом зі своїми студентами брав участь у відкритті навчально-тренувального центру з моделювання кібератак у Чернігові. Цікавиться інформацією про кібербезпеку, займається розробкою дизайну для сайтів, у вільний час не проти поганяти м'яча. Отже, сьогодні розмовляємо про те, як убезпечити власні сторінки від хакерських атак, адже... Я хочу подати просто інформацію, щоб ви знали, про що йде мова. В інтернеті у вільному доступі викладена інформація про 257 тисяч користувачів Facebook, у 81 тисячі аккаунтів доступні навіть приватні повідомлення. А загалом кажуть хакери, що в них є інформація про 120 мільйонів сторінок, котрі вони продають за 10 центів за кожну. Всього 10 центів за сторінку. Але доброго ранку вам! Доброго ранку! Давайте трохи, можливо, ви якоїсь нам інформації дасте, як це взагалі можливо і як це сталося, що витік такий великий інформації стався? Ну, насправді, інформація, яка з'явилась 2 листопада, це просто чому прив'язана така дата, тому що в агенції BBC, російській, там російськомовній, мається на увазі, виклали інформацію про те, що виклали новину, по суті. Сам злам, він пройшов півроку чи щось таке тому. Ось, і тоді з'явився перший сайт, на якому пропонувалося купити ці аккаунти. Виклали так, насправді, 257 тисяч, говорять вони про те, що є у них 120 мільйонів. Підтверджень ніяких, там проводили якісь розслідування агенції з кібербезпеки, ніяких підтверджень про те, що насправді це 120 мільйонів не знайшлось. Ось, але, тим не менш, ну, як це можливо було бути? Знайшли якусь прогалину в системі Facebook або скористались, можливо, соціальною інженерією. Мені здається, що зараз нікого ламати не потрібно. Люди самі віддають свої дані у мережу, граючи у різні ігри, проходячи тести якісь там. Так, зараз фішка колір волосся. Ви погоджуєтеся, погоджуюся, і все, всі клацюють. Це дійсно через такі штуки можна потрапити в халепу? Так, абсолютно вірно. Тобто, якщо у вас Facebook питає, там, якщо ви проходите тест, в якому там передається лише якась текстова інформація, а при цьому Facebook вас питає, чи дозволяєте ви нам підключитись до вашого мікрофона, відеокамери, до вашого жорсткого диска, до холодильника, який стоїть у вас на кухні, то да, зазвичай це має викликати підозру. Пане Валентин, покидайтеся з нами. У мене до вас питання. У вас двократна авторизація стоїть у Фейсбуці? Так, звичайно. А все. Тепер для мене, що це таке? Це коли ти хочеш зайти на свою сторінку з іншого браузера, тобі приходить повідомлення, підтвердити або ні. І тоді давайте лайфхаки для тих, хто хоче убезпечити власну сторінку. Що треба робити, аби не потрапити на ці гачки хакерів? Ми зрозуміли, не треба проходити тести, так? Ні. Ну, це на, да, на власне розсуд. Або уважно читати, що вам пишеться, і не підтверджувати якусь інформацію. Що ще? Валентине, можливо, давайте з вас почнемо, а потім перейдемо до Володимира. Ну, звичайно, зазвичай ще й пароль, як мінімум, в мене стоїть 16 символів. Тобто його досить складно підібрати. 16 там що має бути? Букви, цифри? Букви, цифри, так. Все перемішано має бути? Звичайно. А є думка про те, що його треба змінювати кожні там півроку чи скільки? Чи не треба, якщо він складний? Бажано змінювати, але я вважаю, 16 символів достатньо, щоб його не змінювати, але для профілактики можна. Я вважаю, можна один раз зробити нормальний пароль і його ніколи не міняти і не дозволяти десь
спілкуватися. І обов'язково його записати. Я тобі просто скажу, що в мене на почті, у мене вже пароль, я не знаю, скільки років. Не кажіть нікому. Що ви думаєте? Насправді, навіщо потрібно змінювати пароль через деякий час, все дуже просто. Тому що для того, щоб підібрати пароль, чому треба складний пароль підібрати? Тому що дуже багато хакерських атак, вони направлені на просте перебирання паролів. Є спеціальні бази, в інтернеті їх може знайти хто завгодно, там 12-гігабайтовий архів з текстовими паролями, які найчастіше використовуються, ну і так далі, потім менш часто і так далі. І, скажімо так, якщо запустити простий перебор, програмку, яка буде підбирати ваш пароль, то на це там витратиться на сьогоднішній день, якщо це простий пароль, там 8-10 годин. Якщо це більш складний пароль, довше часу. Ну, але все одно колись той час настане, коли програма зможе підібрати але ваш пароль. Але якщо у паролі немає інформації, котра згадується десь у тобі на сторінці, як він його дізнається? Оп! Програмка зберігає це великий підбір, так? Підбір, да? Просто підбір. Ну, уявіть собі, звичайний текстовий файл, він займає там кілобайти інформації, а тут текстовий архів на 12 гігабайт. Тобто там просто всі можливі варіанти. Головне, щоб пароль не був з дати народження. Це 100%, да. Такі паролі зламуються приблизно 10-15 секунд. А який найпопулярніший пароль? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або QWERTY, так? QWERTY на третьому місці. Спершу 1, 2, 3, 4, 5, 6, на другому 1, 2, 3, 4, потім QWERTY, ну і потім там 1, 2, 3, ABC. А можливо, ви порадите все ж таки, як підібрати так собі пароль, який зробити? Можливо, є якась там спеціальна послідовність? Чи краще спочатку цифри, потім букви? Ну, як от краще собі створити пароль? Найнадійніший пароль може створити спеціальна програмка, яка називається генератор паролів. Ви скачуєте таку програмку, вказуєте довжину паролю, яку ви хочете використовувати. Бажано, щоб це було не менше, ніж 128 біт. І генеруєте просто абракадабру. Ага, потім ще потрібно його записати, щоб не забути десь. Процес зберігання паролей, так, це теж дуже важливо. А можна, я от питання ще до Валентина, чи можна застосовувати ці програми як кейс для зберігання паролів? От зараз дуже поширена така штука, щоб не забувати нічого. От. Наскільки вона безпечна? Ну, бажано все ж таки їх запам'ятовувати, тому що в більшості випадків люди або на якихось бумажках записують, або на комп'ютері зберігають якомусь текстовому файлі, де паролі від кредитних карток, від їхніх аккаунтів. Все ж таки краще користуватися своїм розумом і їх запам'ятовувати. От ми говоримо тільки про паролі. Що ще може забезпечити нормальне існування в соцмережах та в інтернеті загалом? Треба пам'ятати якісь прості правила кіберзахисту, тобто ну, не треба видавати, наприклад, більше інформації в інтернет, ніж потрібно. Тобто те, про що ви говорили, не треба писати кожну хвилину, я зараз знаходжусь там та там, чи кинетесь постійно. Ось, ну, якщо ви там дуже хочете себе активно... А яким чином це може вплинути на доступ до інформації? Ну... Таким чином просто люди, вся інформація, яка знаходиться в публічному доступі, вона доступна є. Ні, ну це зрозуміло, я маю на увазі, там, як це може вплинути на злам сторінки чи ще щось. На злам сторінки це напряму не може вплинути. Це може вплинути на те, що якісь зловмисники дізнаються більше інформації про вас, зберуть її і потім можуть використати свої. А оці всі cookies, котрі зберігають за сайти, наскільки вони, ну, зараз я так розумію, що вийшов якийсь закон, тому що кожен сайт пише про те, що ми зберігаємо cookies. От, що, вимикати їх у браузері? Фішка в тому, що всі куки, кеш, інформація, яка зберігається ось так тимчасово, вона зберігається на вашому комп'ютері. Тому якщо ви користуєтесь власним комп'ютером, то, ну, по суті, ніякої страшної проблеми в цьому немає. З чим ви погоджуєтеся? Це ви погоджуєтеся з тим, що цей сайт може збирати інформацію про ваше місце знаходження, де ви зараз, там, якусь статистику, скільки разів ви заходите в браузер, скільки разів ви заходите на цей сайт тощо. Ось. А що стосується використання на інших комп'ютерах, то тут, да, це насправді, якщо ви приходите на роботу там або ви десь на публічному комп'ютері, на публічному пристрої користуєтесь, то обов'язково наприкінці роботи треба вийти з усіх своїх аккаунтів, почистити кеш, почистити куки, щоб ці дані нікому не дістались. І останнє запитання до вас, Валентине. Ми знаємо, що є спільний проект Технологічного університету разом з НАТО. Щоб ви розуміли, і він стосується кібербезпеки. Коротко про те, чим займається цей центр, який створили. Ну, ми створили центр для моделювання кібератак.
розробили власну структуру мережі для того, щоб можна моделювати кібератаки, збирати про них інформацію і на основі цієї інформації розробити інструментальні засоби, які допоможуть захистити від цих кібератак. Студенти, я так розумію, навчаються саме от на практиці тут? Чи хто там займається? Так, ми залучаємо студентів до цього проєкту. Одна із політик нашої кафедри, що студенти 3-4 курсу беруть участь у різних проєктах кафедри безпосередньо у цьому. На основі цього вони розробляють свої дипломи та захищають. Також їхні розробки потім вже йдуть в цей проєкт. Я думаю, що більше ми обов'язково вам розкажемо про цей проєкт, ми обов'язково знімемо сюжет про те, чим займається цей центр. Ну, а наразі ми маємо прощатися з вами. Дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую. І надали нам практичні, і так само нашим глядачам, практичні поради, як убезпечити власні сторінки у Фейсбуці, в інтернеті, взагалі, як не надавати про себе багато приватної інформації.